можемо зробити цю подорож до якогось святого місця для того, щоб попросити в Бога благословення. Благословення для себе, благословення для нашої родини, благословення для тої праці, яку робимо в своєму житті. Цього року збігається так гарно всякі події, що обходимо цю прощу сюди до Перемишля. Цього року це місце, ця парафія, але ціла наша церква святкує 135 років від дня народження і 75 років від смерті великого чоловіка, великого українця, мученика за віру, свідка Христового, святого священника, отця Емеліана Ковша. Як ми десь читаємо про його життя, читаємо про те, що він в своєму житті такого зробив, як він жив, як він проповідував, десь для мене особисто, переглядаючи його біографію, його життєпис, це не мов би, так як ми, знаєте, відкриваємо святе Євангеліє, і кожного разу читаємо це Євангеліє, і Євангеліє наново нас до чогось побуджує, до чогось нас закликає, бо Слово Боже є тим живим Словом, яке промовляє до кожного, хто з вірою бере в руки це звернення Бога до людини. Так само десь я для себе відкриваю завжди щось нове, чи той новий запал, коли я особисто дивлюся на життєпис святого блаженного отця Емеліана Ковша. Так, він був тут парохом. Він служив для своїх парафіян, для своїх людей. Для нього кожна людина була важлива. Він старався про те, щоб допомогти, щоб простягнути свою руку кожного, хто є в якійсь нужді. І так сталося, коли була війна на наших землях, і коли переслідували євреїв, їх знищували, блажений Емеліан Ковш їх за них заступався. Блажений Емеліан Ковш їх переховував, щоб їм зберегти життя. Бо кожна людина є тою дитиною Божою. Кожна людина має безсмертну душу і є надзвичайно важлива в очах Божих. Але за це його вчинок, що він переховував євреїв, він був ув'язаний нацистською владою і був перевезений в Підлюблін в табір, який називається Майдан. Думаю, ви чули, вам може розповідали про це його життя у цьому таборі. Він каже такі слова: для мене, окрім раю, це є найкраще місце, де я можу перебувати. Такими словами блажений Емеліан Ковш говорить про концентраційний табір. Для мене, окрім раю, це є найкраще місце, де я можу перебувати. Дивно, що там, де творяться ці нелюдські умови, де вбивається людина, де знищується людська гідність, він говорить, що для нього це є найкращим місцем, звичайно, у раю. Він пише, що я є єдиний священник в цьому місці. І коли він молиться, разом з ним молилися всі, хто там були присутні. Поляки, євреї, українці, литовці, естонці. І він каже, що всі ми звертаємося до єдиного Бога, який нас об'єднує, який всіх нас хоче благословити. Звичайно, були спроби, щоб звільнити отця Емеліана. Його родина, митрополит Андрій Шептицький, робив всякі старання, щоб він повернувся до своєї сім'ї. Але він підписував і казав:
не робіть ніяких дій для того, щоб я міг звідси вийти, щоб я міг залишити цей табір. Тому що, каже, він пише в своєму листі, звертається, каже, сьогодні 50 людей було вбито. Каже, я як єдиний священник є тим мостом. Я є тим, хто тих людей переводить з цього життя до вічності. Я є той, хто вселяє в людські серця надію. Я є той, хто це Боже Слово приносить до людини, щоб вона не розчарувалася, щоб вона не зневірилася. В тому нелюдяному місці він робив все можливе, щоб ця людська гідність була присутня на цій землі. Він також казав і просив, щоб молитися за тих, хто створив цей табір, хто охороняв цей табір. Тому що, щоб в їхніх серцях також наставало це навернення. І щоб не ці небіцькі умови ніколи більше не повторилися на цій землі. Молитися за ворогів. Сьогодні в Євангелії ми чуємо це слово, яке Христос звертається до нас. І нас закликає не просто десь там їх відкидати, мати ненависть, але Христос закликає любити. Любити тих, хто нас не любить. Любити тих, хто нам робить кривду. Дивно є, чому Бог от закликає до цього прощення. До того, щоб ми в своєму житті, навіть не зважаючи на те, що мені хтось робить якусь кривду, чому я маю ту людину любити? Всі ми в своєму житті хочемо, щоб нас хтось любив. Але також ми маємо прагнення любити когось. І якщо ми подивимося на життя нашого Спасителя, по відношенню до мене, що Бог зробив для мене, і що Бог не перестає робити через ціле моє життя. Хоч я часто його зневажаю, хоч я часто десь стаюся таким його ворогом, бо не слухаюся його. Іду за протягом часу мого серця, чинячи якусь кривду, чинячи зло в цьому світі, але Бог завжди чекає на мене і готовий сказати ці слова: прощаються тобі твої гріхи, іди в мир і більше не гріши. Оце Боже. І те, чим сьогодні закінчується це Євангеліє, яке ми чули: будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Тобто, що Христос нас закликає бути такими, як є його Отець Небесний. Звичайно, що це не те, що я можу якби прирівнятися до Бога, але своїми вчинками, своїми діями я уподібнююся до Господа Бога. Бо кожна людина, в тому числі і я, є створений на образ Божий. Я в своїй душі ношу оцей безсмертний образ Божий, на який мене Господь створив. Тобто Господь дав мені цю безсмертну душу. Коли ми десь розважаємо над тим, що в нашій державі так є також ці місця, де людей позбавляють волі. Де люди через свої якісь вчинки, переступивши закон Божий, але також і закон людський, потрапляють в місця позбавлення волі. І для працівників, які служать пенітенціарній системі, які кожного дня приходять для того, щоб виконувати свій службовий обов'язок, часом є нелегко, непросто. Часом, зустрічаючись з такими умовами праці чи з таким відношенням, думається: Господи, як я можу цю людину любити? Як я
звертаємося до Слова Боже, не те, що я маю приймати цей людський гріх, який людина зробила в своєму житті джерелом, але пам'ятати, що переді мною стоїть образ Божий. І що лише з Господом Богом я можу збагнути, я можу знайти ту силу, щоб цю людяність, яку втратила та людина, через свій поступок, через своє якесь таке життя, що людина втратила найперше ту свою людяність, вже не говорячи про те, що вона є покликана до святості і до перебування з Господом Богом. Але щоб віднайти ту людяність, віднайти те, що Бог дає людині цю гідність називатися дитиною Божою. Ми можемо лише збагнути, зрозуміти, коли приходимо до Господа Бога і перебуваємо разом з Ним. Коли ми є на крощі, коли ми приходимо до храму Господнього, коли творимо нашу щоденну молитву і просимо цього Божого благословення, щоб в собі віднайти цю людяність і силу Божу, щоб з цією людяністю ділитися з тими, де я перебуваю. Так, всі ми хочемо тих добрих людських стосунків. І, власне, коли ми подивимося на життя блаженного Омеляна Куча, цього чоловіка з великої букви, і те, що він казав, для мене, окрім раю, це є найкраще місце на землі. Це те, що він, як міг, наскільки в нього було тої сили, щоб ту людяність приносити до того місця, де відбувалося нелюдське вчинки, де відбувалося щось протилежне людській природі. Сьогодні на цій прощі просимо того заступництва і підтримки цього великого святого для нас, щоб ми в наших сім'ях, щоб ми серед наших друзів, щоб ми особливо там, де ми працюємо, віднаходили в собі силу, щоб нести цю людяність до тих людей, які часом нам здається, що вони втратили всяку людяність у собі. Але допоки людина жива, допоки людина дихає і ходить по цій землі, Господь завжди дає шанс. Шанс на вернення. Божа рука є простягнута до кожного. Віднаходьмо завжди в собі ту силу, щоб відновлювати цю людяність в своєму серці. Молімося до наших небесних покровителів і заступників. Молімося до такого великого святого блаженого Омеляна Куча, який віднайшов в себе ту силу, щоб ділитися людяністю і тою святістю з тими людьми, з якими він перебував. І направду, те, що нам каже Євангеліє, нам може здаватися, чи це є можливо, чи це є для людини можливо так робити. Але слова Ісуса кажуть, що людині неможливо, це є Богові можливо. Але Бог послуговується нашими вчинками. Бог послуговується нашими словами, нашими руками, нашими діями. Бог послуговується для того, щоб цей світ освячувати і перемінювати. Нелегка це є справа працювати в пенітенціарній системі. Я свого часу був трохи капеланом, недовгий час, але мав можливість відвідувати і жіночу колонію, і довічно ув'язнених. І ділячись своїм досвідом, десь можу сказати одне, що Бог знаходить і там людину. Бог знаходить і там своє місце для того, щоб ця людина народилася. Але нам потрібно цієї молитви і пам'яті, що не я навертаю, не я приношу те добро, але Господь це робить через мене. Сьогодні на цій літургії хочу особливо молитися.
молитися за вас, дорогі христі, молитися за наших капеланів, які відвідують наші в'язниці, щоб просити Бога благословення, просити Бога сили для вас, просити Бога тої радості для вашого серця, щоб ви найперше знаходили в ньому ту свою потіху, знаходили в ньому ту свою підтримку, знаходили в ньому те благословення для вашого життя. І щоб ви нікуди не розчаровувалися, але пам'ятали, що так, багато людей чинять не так, як би вони мали чинити. Сам Бог також цю людину не відкидає. Бог засуджує лише той вчинок, але Бог завжди чекає на навернення, на зміну, на переображення, можна так сказати, людського серця. Тому нехай блаженний Омелян Ковч, який направду на нас дивиться сьогодні з високого неба і всіх хоче нас сьогодні тут поблагословити. Це його життя, про яке ми десь маємо нагоду розважати, для мене воно також сталося таким Євангелієм, читаючи яке я завжди знаходжу для себе цю нову надію, наснагу для того, щоб працювати і йти, куди мене Господь посилає. Нехай Бог всіх вас благословить, підтримує. І дякуємо Богу і за того великого чоловіка, за Омеляна Ковча, за цей його приклад, який він зробив у своєму житті, в тому служінні для тих, хто були ув'язані, за тих, які чекали власне своєї смерті. Але він не втікав від того. Він приносив там людяність і святість. Тому запальмося і ми тою людяністю і святістю несімо той світ.